А де той ваш Юрчак? Юрчак Мирон. Він ще з вами їздив. На гармошці грає. Я приїжджаю до Збаража, я кажу, що там є лемковця, приїжджає до Збаража. Вони мене допитують, хто. Скажіть хоч своє прізвище. Берце, я ж голова товариства в Кузові. В Кузові? Ну, а як же? Не в Збаражі? Ні, я в Кузові. Кого? От, хто з голова товариства з Бурова, а то наші. То я же, я вас дуже рада бачити.